Артем Свистун створив студентський театр університету культури «Стук» ще в роки навчання на 4-му курсі. Наразі він має вже статус народного колективу. За плечима 15 масштабних постановок, безліч нагород та відзнак. Особливістю театру є те, що грають в ньому в основному аматори. І Артем Свистун в кожному намагається розкрити талант та навчити найголовнішому, на його думку. Самое главное, не бойтесь, не бойтесь. Ребята, которые приходят в театр, я говорю, вы самое главное, вы уже вы победители, вы пришли в коллектив, вы хотите чего-то изменить, вы хотите изменить себя, вы хотите добиться чего-то в жизни. И это самое лучшее достижение, когда ребята открываются, когда они реализуют свои силы, возможности, это самое лучшее достижение. Своє 15-річчя театр «Стук» відзначив прем'єрою мюзиклу «Феєрія. Червоні вітрила». Це масштабна постановка, в якій задіяні 95 артистів – актори, вокалісти, танцюристи. Это хорошая история любви, хорошая история мечты. И самое главное, то, что происходит в действии, это действие в Рубацком поселке. Все устали от злободневных вопросов, тяжелой жизни. А вот эти алые паруса, мечта, которая должна приплыть, это то, о чем говорит наш спектакль, что не бойтесь мечтать, верьте, что все будет хорошо. Для мене це дуже грандіозна прем'єра, тому що це перший крок. Я перший раз, мені доводиться виступати у театрі. Перша головна роль, мені дуже цікаво, дуже приємно грати з такою дівчиною, як Асоль, її звати Марія. Це дивовижно просто. Моя роль дуже романтична, вона, напевно, дуже передає мій внутрішній світ, тому що я відчуваю її як не знаю, як свою героїню, мені дуже подобається. Така мрійлива дівчинка, яка мріє про кохання, і моя роль хоче донести до людей, що обов'язково треба мріяти. Вражаючі танцювальні номери – це співпраця «Стука» та театру танцю «Ритми планети». Професійна хореографія та яскраві костюми створюють чарівну атмосферу казки та доповнюють картину вистави. В данном мюзикле детки принимают участие в возрасте от 5 до 16 лет. Большая объемная постановка «Подводный мир», очень много разнообразных костюмов этой тематики, и звезды, и кораллы, и актини, и медузи. «Червоні вітрила» планують показати в дитячому містечку «Казка» біля корабля на День захисту дітей. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.